Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати салат з капустою. Нам потрібно по 2 кілограма помідори, перцю, цибулі та капусти. 600 грам води, по 300 грам олії, оцету та цукру, 4 столових ложки солі. Капусту шинкуємо, перець нарізаємо великими шматками, цибулю нарізаємо на четвертинки, помідори нарізаємо великими шматками. Воду, олію, оцет, цукор та сіль доводимо до кипіння. Додаємо капусту та після закипання тушимо 10 хвилин. Цибулю та перець та тушимо ще 5 хвилин. Додаємо помідори та тушимо до готовності овочів. Салат накидаємо в банку, закриваємо кришкою та залишаємо до повного остигання. Ось, який він вийшов. Смачного!